Легковик врізався у вантажівку. На Бергівщині трапилася смертельна ДТП. Правоохоронці попередньо з'ясували, що між селами Кам'янське та Дунковиця 64-річний водій авто Volkswagen, мешканець міста Виноградів, заснув за кермом, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з вантажівкою Volvo. Внаслідок ДТП водій легковика отримав забій грудної клітини. Його пасажирка, 59-річна жінка, померла на місці автопригоди. Водій автомобіля Volvo внаслідок ДТП не постраждав. Поліція наразі почала досудове розслідування у справі.